Всесвітня організація відтепер охоронятиме самобутні українські пісні з унікальною манерою виконання. А от Європа має нагоду познайомитися із суто українським автентичним голосом. Плакаючи, Ісуса Христа глядаючи. Щедрівки у прямому ефірі. Сьогодні в Україні відзначають Маланку, і родини збираються на... Це історія про новий український фольк. Це моє місто. Лине. Ай, не пустіть, я не філю. Мене чекає вже біля села. Мама на свята, я не була свята. Український фольк проникає в усі жанри. Від сучасної поп-музики і джазу до хіп-хопу і навіть важкого року. Даха Браха, Онука, Казка, Аліна Паш, Юко, Go A, Калуш, Заволока, Мотанка, Ноктюрнал Мортум та багато інших починають використовувати у своїй музиці народні мотиви, тексти та інструменти. Але чому всі раптом почали робити фольк? Ну, понятно, когда я все-таки не столь юн, поэтому с советских таких времен меня когда-то очень нравилось, трио Маринчи. Реально это был крутой проект, хотя они вроде пели попсовые песни, там, но как они это делали, и какая-то была такая настоящая музыка. Ну, с другой стороны, мне, конечно, показалось, что вот это как бы топ, и это и есть народная музыка. Потом я услышал Нину Матвиенко. Ну, это тоже сольное. Потом у меня был какой-то поворот странный, потому что я был на Корсике и увидел как раз живые корсиканские хоралы, когда там суровые мужики поют, вот так вот ушко прикрывают, и это настолько меня поразило. Думаю, как круто. Конечно, ни в каком сне я не представлял, что полифоническая музыка – это мощная традиция украинского мелоса. А приїхав Василько із горання до хати. Я постійно була в селі у бабусі, і я те все чула на вулиці, по вечорах бабусі збиралися, співали дуже гарно. І я завжди була от в тому середовищі. Ти просто тоді не знала, що це фольк. Як мене грав на балалайці, я то саме не знала, що це фольк. Ну, граю собі на балалайці, окей. Сопілка, бо це був найбільш доступний інструмент, там можна було його придбати на базарі, яку не яку, там, якої там певної якості за 20 гривень, але вона вже якась була. Ти мав сопілку, ти вже рахувався музикантом. Мені була видана сопілка 4 роки, і чомусь перша пісня була «В ополі березка» стояла. Онука саме тому, що це присвята дідусеві Олександру Микитовичу Шльончику. Він був главою експериментального цеху Чернігівської фабрики музичних інструментів. В свій час він робив дуже багато інструментів для українських колективів, там хору «Верьовки», Національного оркестру національних інструментів, народних інструментів України, капели бандуристів. Тобто його інструменти звучали по всьому світу. Ну, зараз, може, треба строїти. Це дуже капризна музика, зато мало хто. Так і ніхто не робить уже на цілу Україну. Традиційний український фольк – це і багатоголосні співи, і народні інструменти. Попит на них є досі. Молоді музиканти їздять по всій Україні до рідкісних майстрів, щоб замовити собі довжелезну трембіту чи навчитись виготовляти цимбали.
То я хотів приїхати в Київ з трембітою, щоб всі знали, що от я, звідти. І я шукав майстрів, і мені порадили Михайла Тафійчука, і я приїхав до нього, і я зрозумів, я просто в космос попав. Це просто, я не знаю, це було мега круте знайомство. В нього купив трембіту і флояру. І я зрозумів, вже будучи там, я розумів, що я не останній раз сюди приходжу, бо я хочу ще прийти. І я ходив до нього так це вже 6-й рік, 7-й, напевно. 7-й рік я вже так нашого знайомства. Та вчили, мене вчителем називають. Так. Називають, а я не встидаюся, не соромлюся. Йому пісня «Твоєї крові» дуже сподобалась, бо там я граю на його інструменті. Тобто, я не казав, але він такий послухав, каже, а це що, фуярка? Я кажу, так. Це те, що я робив, да? Так. Класно, молодець. 8 трембіт зробив Руслані. Не знаю, що вона 8 сказала. Вона була тут, ще танцювала в хаті. Так. Вона хотіла, щоб я з нею йшов грати, але я кажу, я вже за старий. Якби я молодший, то так, а я вже старий, куди я вже. І так само от Михайло Тафійчук, він постійно розказує цю історію, як Руслана виграла Євробачення з його трембітами. Великого виробництва етнічних інструментів вже давно нема. Залишилися поодинокі майстри, які отримали це ремесло від попередніх поколінь і передають наступним. В Україні, в Чернігові, була найбільша фабрика музичних інструментів в Радянському Союзі. Вони випускали, по-моєму, 100 чи 150 піаніно на день. Тобто масштаб уявити неможливо. Це величезна така фабрика із гуртожитками для робітників. Це безліч цехів, там фортепіанний, струнний, там щипковий, різноманітні, там полірувальні цехи. Тобто це величезний такий організм. І це просто все винищено, знищено, знівечено, можна так сказати. В мене є мрія відновити фабрику музичних інструментів, зрозуміло, не в масштабі Радянського Союзу, тому що такі масштаби просто не потрібні Україні. Але почати хоча б з якогось такого маленького цеху, в якому цих майстрів, що молоді, що готові, що умілі, є, об'єднати і почати з маленького, виготовляти хоча б там певні лінії українських інструментів, які безперечно потрібні музичним школам, гурткам, в селищах. Взагалі попит величезний, я навіть не очікувала, що він такий. Багато хто вчиться грати на бандурі. Дійсно, і в селищах бандура – це досить розповсюджений інструмент. Але в наявності фізичній немає. Бажання є, а їх немає. Загалом вода така, як я мінлива і уперта. Хай лікує рани, точить скали, знищує мости. Я пам'ятаю, принаймні, це так. Я почула її на святі Івана Купала в селі, у клубі, і дівчина у віночку грала. Тоді я побачила вперше бандуру, і тоді я побачила вперше етнічну музику. Це не був суперфольк, але це була така етнічна музика, яку, в принципі, грали усі бандуристи на той час. Бандура як український народний інструмент, і при ньому є техніка співу. Люди співають. Якою манерою вони співають? Так сталося, що зараз у загальноосвітніх закладах бандуристи співають академічною манерою. Академічна манера – це є італійський спів, власне, який пішов із Італії, так? Власне, оперний або академічний спів примішують разом до українського народного інструменту. Бандуру, мабуть, було б доречно і логічно поєднати із народним вокалом. Але сталося так, як сталося, власне. Кожен йде своїм шляхом, і, зокрема, я і ще деякі мої колеги розвіюємо цей міф, що бандура – це є щось старомодне. Бандура? Важко донести той факт, хоч ми стараємося рухатись, але важко донести той факт, що
Ми живемо у 21 столітті. І треба крокувати у ногу з часом. Я добре знаю, серця не судило, і суботу на неділю курінням варила. 100% можу сказати, що фольк в моєму житті з'явився із колядою. Тому що це перша співанка, яку вчать дітей. І мене вчив її батько мій. І я пригадую цей момент добре. Це була закарпатська коляда з такою простою мелодією. Ішла звізда краєм світа, засвітила на пусвіта, а то була не звіздая, а Марія пречистая. Ішла вона, плакаючи, Ісуса Христа глядаючи, а зустріли апостоли, чом ви сумні не веселі, а ми сумні не веселі, бо ми Христа не виділи, як у четвер при вечерю хлібця ламав та й нам давав. Іжте, пийте, пам'ятайте, на всеношнє не втрачайте. Таке як мантрово йде, і я, коли воно довго, взагалі довгі колядки, я, мабуть, деякий час я не могла зрозуміти, чому деякі пісні фольклорні дуже довгі і досить таки з одинаковою мелодією, яку трошки видозмінюють під час співу. І це, мабуть, своєрідна мантра, яку люди читають, заспокоюються, вникають в неї, поринають. Так, мабуть, і чуть не сказала цей трек. Ця коляда. У нас називають вертеп Бетлегеми. Так от сталося. До сих пір ця традиція існує, вона є. Збираються як і молоді люди, так і дорослі, які згруповуються собі у тусовки. І йдуть по селу, і колядують, розігрують сценки, одягаються в дуже яскраві костюми, серед яких в більшості, звісно ж, це ангели, так, які розповідаються, якийсь там дідо-пастух, якась баба-яга, дідько, такі персонажі. І класно за цим спостерігати. Дуже приємно, особливо тоді, коли ти після столиці їздиш туди і розумієш, що це щиро збереглось і це дійсно згруповує людей по-особливому. А тут цього нема. Діти, які росли в селах на колядках і щедрівках, приїхали в великі міста. Вся музика світу почала вміщатись в кишеню, а звідусіль залунав західний хіп-хоп та інді-рок. І навіть тоді мода на українську народну музику не зникла. Я на той період був страшним репером. Оце хіп-хоп, культура. Ти в селі, в Іспасі ходиш в широких джинсах і так далі. Це я був дуже таке. Зараз так думаю, господи, який встид. Але це пройшло, було таке, але все одно оце такі хіп-хоп, кепочки, широкі футболки, але все одно я грав на сопілці, того ж самого Snoop Dogg і так далі. І я такий та-тар-да-та, пу-пу, та-тар-да-та, на якихось танцях в клубі, і я такий клас. Цим самим я заслужив такий авторитет, трохи як музикант, не просто музикант, який грає весілля, а музикант, який може заграти Snoop Dogg, 50 Cent і тому подібне. Повернися, соловейко, та й до мого саду. Чи надвечір, чи раненько, буду тобі рада. И мне кажется, Боже, я не пела эту песню уже 9 лет. Я из Анапы, Краснодарский край, Россия. И там изначально очень много было украинского фольклора, украинских песен. И в
детстве, когда мне было 3 года, родители отдали меня в ансамбль народного детского творчества «Соловейка». В моем детстве это было жутко не модно. Я была прям андеграундом среди детских коллективов. В Украине, мне кажется, здесь было это сильнее и ярче выражено. Ты приезжаешь, и ходить в вышиванке — это стандартное, нормальное дело. Дети ходят в школу в вышиванке. На улице я увидела людей в вышиванке, традиционные платки, веночки. Везде висят флаги, самоидентификация бушует, и ты просто такой вау. Ну, я раньше ездила, слушала бабушек в метро. Просто втыкала наушники, слушала там какие-то записи, слушала традиционные коллективы старые. И, мне просто это нравилось. Я ловила с этого свой дзен. Коли козаки їздили додому, підманули Галю, забрали с собой. Вообще, она была изначально очень протяжная и долгая. То есть, я забыла первый куплет. Но так как темп жизни меняется, естественно, украинские народные песни, которые звучат там 16 куплетов на 10 минут, никто не будет слушать. Раньше это было такое развлечение, не было ни iTunes, Дизера и так далее, никаких музыкальных платформ, там, где ты послушал песню за 2 минуты, получил удовольствие и все. Песня эта была создана для того, чтобы передать информацию следующему поколению, что смотри, не общайся с незнакомыми мужчинами, они могут с тобой сделать вот такую історію. Сотні років український фольк існував у селах, аж поки молоді виконавці не звернули на нього увагу і не почали експериментувати з ним. Але перш ніж це сталося, народна музика пройшла дуже цікавий шлях від степів і полонин до великої сцени. Ей, ви, старшари, мені насняться ваші чари, так хочу стріти кохання наяву. Це все-таки Радянський Союз. Середина 60-х тут в Україні провадилась досить серйозна українізація, якою займалася комуністична партія, як не дивно. Це виконання пісень українською, воно всіляко стимулювалось, воно все це крутилось на радіо, на телебаченні. Радянський Союз була дуже централізована країна, ці директиви спускалися з центру. І з Москви вони казали, окей, вони хай співають народну музику, тому що вони хотіли впроваджувати так звану шароварну культуру. Це коли такий фейкова традиційна музика, яка там виступала в Палаці Україна, вони всі були вдягнені в шаровар. І вони, щоб люди не слухали західну музику, тому що вони слухали музику, а крім того, там йшли новини, і це було шкідливо для радянської системи. І вони сказали, окей, хай співають народну музику. І потім люди, які сиділи в Москві там в кабінетах, вони ж не розуміли нюансів. Вони сказали, всі співають народну музику. Так, всі співають, всі вдягнені в кептарики і вишиванки. Да, всі вдягнені, все типу круто. Але людина, яка була в локальному контексті, в українському, була музика за своїми засадами дуже буржуазна, дуже капіталістична, дуже дійсно, з цієї точки зору це був абсолютний фанк. Вони хотіли створити шароварну фейкову культуру, а створили вусатий фанк, який був крутою, буржуазною, футуристичною сценою. В якийсь момент партія в центрі це зрозуміла, що щось вони натворили не те. І вони це все просто закрили.
Зачекай на мене, десь далеко щастя не шукай. Зачекай, зачекай на мене, на своє кохання, зачекай. Далі естрадна і народна музика пішли різними шляхами. Бабусі під впливом нових пісень, що звучали на радіо, почали соромитись свого співу. Червону руду не шукай вечорами. У мене єдина тільки ти, Червона рута в свое время обрела такой масштаб. В принципе, не зная, что это авторская песня, которую исполнила София Ротару, можно подумать, что все эти метафорические образы, распевные мотивы, людям, которые в этом не разбираются, они могут подумать, что это просто народная песня, потому что в какой-то момент она стала настолько популярной, что она стала народной. Дети на фестивалях музыкальных исполняют эту песню, на фестивалях народной песни, например. Два слова «червона рута» стали дійсно важливими для історії української музики. Насамперед завдяки суперхіту, який досі слухають і переспівують. А потім і як фестиваль. «Червона рута» дала потужний поштовх українській музиці. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, ти то тільки ти повір. Наприклад, у 97-му році Катя Чилі виступає зі слов'янськими ритуальними співами в сучасному аранжуванні. Тоді ж Україна вперше почула і ТНМК, які робили хіп-хоп про жупан і шаровари. Якби мені жупан чорний, чорний, шаровари сині, шаровари, то до мене дівки липли, як до браги свині. Українці співоча нація, факт є факт, і тут дві є складових. Ну, по-перше, це очевидно, що співати краще, коли в мові багато голосних. Співати краще. А те, що я казав, наша емоційність, журливість і просто емоційність. Звук, це вібрація, а емоція – це теж вібрація. І звук, він ближче з усього до емоцій. От і тому пісня, вона дуже емоційна. І якраз наша емоційність, вона допомагає писати музику і передавати цю емоцію. В 80-х роках ми поїхали до Польщі. Це була така тусовка, такий великий з'їзд діаспори української. Зібралося дуже багато там з Австрії, з Америки, з Канади поприїжджали. Польська діаспора, безумовно, по-моєму, Австралія навіть була. Великий з'їзд був такий. І ми зіграли концерт для них, а потім була така автопаті. Автопаті, вже такі теревені, борщу поїли, поспілкувалися і трішки хильнули. І, безумовно, така мізансцена, що треба грати фольк-музику. І я кажу, хлопці, беріть акустичні гітари, беріть там бубен, я баян, і пішли цей репертуар грати. І просто був розрив. І ми так собі замислились, кажемо, що треба це привносити в нашу музику. Це був 88-й рік. Тобто ми створилися в 86-му, а в 88-му ми збагнули, що треба грати фольк. Після «Червоної рути» з'явився ще один фестиваль, який об'єднав людей, захоплених фольком. Це фестиваль «Країна мрій». Я зрозумів, що цей весь фольклорний момент, він настільки має високий непроявлений потенціал в Україні, це в нульових роках, що треба створити якесь об'єднання велике. І от була ідея створити фестиваль «Країна мрій», який об'єднав весь цей фольк-захоплений народ, який захоплюється фольком і в різних напрямках працюють. І це об'єднання відбулося, і дійсно такий резонанс був потужний. Вже на першому фестивалі в 2004 році
просто мега велика натовп людей прийшов в вишиванках, і це був перший прецедент, що велика кількість людей в вишиванках прийшло одночасно. Ще раз хочу на сцену запросити вокальний ансамбль «Божичі». Тим часом традиційні етнічні гурти збирають по селах народну музику і відроджують її. Древо, Божичі, Гуляйгород. Усі ці гурти незнайомі масовій аудиторії роблять велику справу для нас із вами. Їздять у фольклорні експедиції, зберігають справжню народну музику, щоб потім було що запозичувати та з чого робити той самий новий український фольк. В радянський час вся Україна, вона фактично дуже сильно втратила оцей момент традиційності. В 20-х роках були введені податки на музичні інструменти. І для того, щоб ці податки не платити, як люди простіше вирішували? Вони просто знищували ці інструменти. І виходить, вся ця спадковість уже перервалася. Перервалася як в основному штучно, вона не природньо перервалася. Природні чинники – це тільки тоді, коли це стає немодно. Доки справжні фольклористи займаються вивченням і збереженням народної музики, дехто, навпаки, створює веселу шароварщину під весілля і застілля, що, звісно, мало стосується справжньої фолькової традиції і, взагалі, музики. Закуски кращої немає. Вареники з вишнями, вареники з черешнями. Коли я чую українські народні старовинні пісні в сучасних обробках, і, як правило, це, напевно, ще з кінця 90-х пішло, початок 2000-х, це такі весільні, жахливі застольні пісні, які, на мою думку, смисл звучання мелодику фольку поплюжить. Одна калина чи щось в таких адських обробках, пришвидшених, із такими електронними жахливими барабанами, на якихось там дитячих 1 вересня дуже часто. А навколо небо синє. Дуже часто там танцювальні дитячі ансамблі танцюють під такі реально пекельні аранжування типу з українським мотивом, там де сопілочка така весела. Я думаю, що цього настільки багато, і так багато цього було до 2014 року, що в людей просто відразу сформувалося до цього, в мене особисто так точно. Мені хотілося максимально, не те, що від цього відійти, а показати, що може бути по-іншому. Хвилю нового українського фольку почали музиканти, які експериментували з народною музикою і виходили за фольклорні рамки. Одними з перших, хто зважився на такий крок, був гурт «Даха Браха». Фольклористы абсолютно, к этому троллили, даже там, как-то обзывались. Это было забавно, но никто серьезно не относился. Считали, что это как нарушение традиций, там, и так далее, и так далее. Фольклорна попса. А з такими... Але для справжніх фольклористів і те, що ми робимо, це теж фольклорна попса, насправді. Ясно, що для попсовиків трушних це зовсім не попса. То все відносно в нашому світі. Спочатку, коли вони тільки почали, для мене це був просто тришак. І я розумів, що Бамбарбія, Кіргуду, для чого це робити? Нащо це потворити? А потім якось так з часом я зрозумів, що насправді вони роблять класну тему. Вони цими засобами сучасними, виражальними своїми роблять дійсно класні речі. Системная, серьезная работа, путь, он приводит к своим результатам. Как говорится, собаки лают, а караван идет. Припиняти. Розмова. Це
це не інструмент, це реально щось більше, це є істота. Чому бугай називається? Тому що він видає такий звук, як типу ревіння бугая. Якщо пам'ятаєте трек «Відлік», там басова лінія повністю зіграна на цьому інструменті. Він виглядає дуже космічно, як на мене, і я ще в дитинстві це зрозуміла, тому що якийсь барабан із кінським хвостом. Мені не подобається, як він в традиційній культурі використовується, тому що, як правило, він як такий шутівський комедійний інструмент. На ньому грають амузикально, і це використовується як така типу забава, тому що це смішно дійсно виглядає. Йо, випий води, прийшов сюди, круди, з-під ніг у нас іде дим, не будь пусі таким. Без сопілки бітанго звучало як якийсь андеграундний китайський реп. Потім воно нав'язалось, типу, там, сопілку видумали, тому що не вистачало чогось. Змінили другий куплет, тому що він надто сильно діалектизмами був наповнений. Я вирішила всі, які тільки хотіли діалектизм покласти. Там перший куплет до нянька, другий куплет до мамки, як я прошуся на танці, мене не пускають, what the fuck. Тобто true story of підліток. Це був експеримент. Ой, пустіть, мій татко добрий, музика там грає файно, йо. Ми хочемо самоусвідомлення українців підняти і самооцінку, якщо це можливо. Коли там за кордоном підходять якісь студенти українські і кажуть: це з моєї сторони, да. Люди, які там російськомовні, будучи під впливом російської культури, вони щось десь у них там починає бриніти, щось вони починають відчувати, те, що вони ніколи нічого не відчували і не усвідомлювали. Це дуже круто. Історія нового українського фольку почалася задовго до революції. Але після 14-го «Маленька хвиля» стала потужним музичним явищем. Є таке дослідження, що революції завжди супроводжуються вибухом в культурній сфері, тому що падає економічне, соціальні аспекти життя, і як баланс виростає культурні, фонтануючі цілі платформи. Звичайно, все зіграло на руку тому, що ідентичність зросла і, звичайно, підтягнулася і іміджева частина цієї ідентичності. У випадку з музикою, слава Богу, в Україні пізнали Даху Браху нарешті. Але вони ж вже років 10 до цього існували в світі, і у нас ніхто про них не знав. Про сучасний український фольк почали писати західні видання, називаючи його наступною одержимістю після корейського попу. Український фольк зазвучав. І зазвучав гучно. І мама молода, і закохана мала, на кухні всі однаково плакали. Весільне латкані гуцульські, оце «Лежали береви, беревінкової». Це дуже класна мелодія, і вона в мене асоціюється з дитинством. Я сиджу у бабів на руках, вони там співають весілля, я в них на руках, такий, вони мене нянчуть. Така безтурботне дитинство взагалі, саундтрек дитинства. Виходить, що український фольк – це і про мелодії дитинства, і про сучасну музику, про бабусині співи, і про останній хіт казки, про різдвяні вертепи, і про кліпи онуки, про теперішнє і минуле.
Яким він буде завтра? Хто знає? Фольк – це народ, а народ – це ми і є. Все залежить від того, якими завтра будемо ми. Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Ніч, яка місячна, зоряна, ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку. Гей, ви, стожари, мені насняться ваші жари, так хочу зустріти кохання наяву. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні, у полоні печалю, може десь у лісах, вітер зінно шукав, сонце руку знайшла, і мене зчарувала. Весна, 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 якби мені жупан чорний шарова рисині, тобто в мене тільки випли, як добра на суні. Шаблі збоку сам висока, схожий на козака, схожий спереду на сову, ззаду на їжака.